А зараз до вашої уваги максимально стисла інформативна про найголовніші події цього тижня у рубриці «Дайджест». На 15 років посадили за грати вбивцю із Троїцького. Таке рішення ухвалив суд міста Чорноморськ. Крім того, що обвинуваченого відправили в тюрму, його зобов'язали виплатити рідним постраждалого 1 000 000 гривень моральної компенсації. Нагадаю, в травні 2016 року колишній міліціонер В'ячеслав Лазарєв вбив батька 2 неповнолітніх дітей. Конфлікт розгорівся через аварію. Машина 34-річного Андрія Перекитного зіткнулася з мінібусом, з якого вибіг водій і розпочав бійку. Йому допомагали ще декілька людей, розповіли свідки. Постраждалого довго били до смерті. Вбивцю затримали поруч із тілом. Помічники Лазарєва встигли втекти з місця події. 5 постраждалих, струс мозку, забій та зірваний радіоефір. Під час візиту кандидата у президенти Анатолія Гриценка до Одеси на нього скоїли напад. Все відбулося прямо біля офісу радіостанції, де він мав давати інтерв'ю та зустрітися з волонтерами. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. На записі бійка чоловіків, деякі приховують обличчя. Є й момент, коли один з них розпилює газовий балончик. Вже наступного дня Арсен Аваков на своїй сторінці Фейсбук повідомив про 5 затриманих. Прийняти процесуальні рішення мають ще щодо 12 осіб. Міноборони виграло спір про користування земельною ділянкою на аеродромі «Шкільний». Відтепер фірма-забудовник зобов'язана не чинити перешкод військовим та усунути допущені порушення. Нагадаю, 29 жовтня минулого року група осіб знесла паркан на території аеродрому «Шкільний». На землях військових розпочали будувати торговельно-розважальний центр. На думку представників Міноборони України, цим рішенням суд нарешті відновив справедливість і припинив свавілля. Зі свого боку, товариство «Югтранстермінал» може оскаржити рішення суду першої інстанції. Однак, чи скористується фірма-забудовник своїм процесуальним правом, наразі невідомо. В медійні новий ректор. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на єдиний реєстр юридичних осіб. Однак у Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що такого наказу вони не видавали. А появу даних Юрія Сухіна там вважають рейдерським захопленням навчального закладу. Кажуть, що ця ситуація – результат дії так званих «чорних реєстраторів». Наразі обов'язки ректора університету виконує Владлена Дубініна. Її кандидатуру затвердили в Міноохорони здоров'я 7 вересня поточного року. Щодо Сухіна, за інформацією прес-служби університету, з моменту появи його імені в реєстрі у виші чоловік не з'являвся. А за проїзд в електротранспорті вже з цих вихідних доведеться викласти не 3, а 5 гривень. Щоправда, підвищення цін стосується тільки разових поїздок. Для містян, які звикли купувати постійні квитки, вартість залишиться незмінною – 3 гривні. Крім того, пільгові категорії громадян зможуть їздити у електротранспорті безкоштовно. Прем'єра для одеситів Сергій Бабкін презентував свій перший повністю україномовний альбом «Музасфера» в Одеській філармонії. У трек-лист увійшли легендарні «Де би я», «Хто далі йде» і ще 12 нових треків. Першу пісню українською написав ще у 95-му році, та останнім часом рідна мова повністю захопила творчість, розповідає Сергій. Новий альбом презентують у рамках всеукраїнського туру, який закінчиться у лютому 2019-го. За цей час Сергій Бабкін відвідає 24 українських міста. І на сам кінець про спортивні досягнення наших співвітчизників. Священнослужитель з Одеської області Віктор Кочмар встановив світовий рекорд. Він завоював золото на чемпіонаті з пауерліфтингу World Championship, що пройшов у Києві. Спортсмен переміг у 2 категоріях – відкритій та 40-49 років, взявши вагу 90 кілограмів у дисципліні «Підйом штанги на біцепс». Попередній рекорд становив 87,5 кілограмів. У чемпіонаті взяли участь близько 500 спортсменів з 30 країн світу.